У Київській міській військовій адміністрації кажуть, що пошкоджено багатоповерхівку в Печерському районі. Попередньо також зафіксовані падіння уламків у Солом'янському та Дніпровському районах. Дані щодо руйнувань та потерпілих наразі уточнюють. Ну і, зрештою, у повітряних силах наголошують, що ситуація з активністю ворожої тактичної авіації на Сході та Південному Сході не змінилася. Загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових територій залишається. Ну і станом на час нашого етеру за півгодини після ракетної атаки на столицю, зокрема, тривога залишається у низці регіонів України. Дивіться, щойно це сказала, по-доброму зурочила тривогу, адже сигнали перестають лунати, зокрема, у Київській, Черкаській, Кіровоградській областях. У місті Київ залишається, але, мабуть, зараз теж зникне. Ну і я також нагадаю, що за попередньою інформацією від моніторингових каналів, ймовірно, був проведений пуск декількох гіперзвукових ракет «Циркон» з території Криму. Канал «Монітор» повідомляє про те, що, як і минулого разу, пуск цирконів проводився з вертикальних пускових контейнерів з Криму. Декілька ракет подолали відстань у 580 кілометрів до Києва за 3 хвилини приблизно, що дає змогу оцінити швидкість ракет як 11 600 кілометрів на годину, що є гіперзвуком. Про наслідки атаки ми чекаємо ще більш офіційної інформації. Ну, але, зрештою, давайте нагадаємо собі інформацію про ось ці ракети. Ракета ЗМ-22 «Циркон» – це насправді протикорабельна гіперзвукова крилата ракета з гіперзвуковою повітряно-реактивною рушійною установкою, що перебуває на етапі розробки та випробувань у Російській Федерації. Насправді ця зброя призначена для ураження надводних кораблів противника, оснащених системами протиповітряної та протиракетної оборони. І я нагадаю, що 7 лютого моніторингові канали уже говорили про те, що під час атаки, під час масованого обстрілу Росія завдала удару по Києву 2 ракетами типу «Циркон». Про це Суспільному ще тоді, 7 лютого, повідомили джерела у правоохоронних органах, а видання Defense Express тоді писало, що після російської атаки у мережі з'явилися фото уламків ракети, на яких було присутнє маркування ЗМ-22, що відповідає саме «Циркону». Російська Федерація називає ці ракети гіперзвуковими. Ну і, власне, тоді ж у зведенні командування повітряних сил Збройних сил України серед збитих ракет зазначалися лише крилаті Х-555, Х-101 та «Калібр». Але цього разу ракети направду летіли дуже і дуже швидко, тому що от щойно оголосили повітряну тривогу, одразу ж вибухи і пролунали, їх чули місцеві, про них повідомляють і кореспонденти 24 каналу. От якщо ми з вами зараз детальніше поговоримо про таку чітку хронологію, то о 10:27 повітряні сили написали, що загроза застосування балістичного озброєння з півдня. Тоді зазначили, що ракета на Київ, оголосили повітряну тривогу, і в 10:28, це буквально за 1 хвилину, вже пролунали вибухи. Чекаємо на офіційну інформацію від повітряних сил і чекаємо на офіційну інформацію від Київської міської військової адміністрації, яка повідомить про те, наскільки жахливими є наслідки цієї атаки. Адже я нагадаю, що уламки впали у житловому районі. Тож чекаємо на детальнішу інформацію, вболіваємо за українців і дякуємо рятувальникам, які от в таких умовах прибувають на місце. Ну, з хороших новин, сигнали повітряної тривоги завершилися майже у всіх регіонах. За офіційною інформацією, залишається вона у Дніпропетровській області, Донецькій, Луганській і Запорізькій. Запоріжжя от сьогодні щойно тільки що почервоніло на карті повітряних тривог. 12 хвилин на час нашого етеру триває там повітряна тривога. Якщо сигнали сьогодні, які упродовж останнього часу лунають і в вашому регіоні, бачите, за краще перейти в укриття.